Тернопільські оперативники затримали зловмисника, причетного до серії крадіжок та пограбувань. Зловмисника підозрюють у вчиненні крадіжок з квартир, торгових закладів, а також є докази його причетності до пограбувань. Рік назад даний громадянин вийшов з місць позбавлення волі. На шлях виправлення став, продовжував скоювати злочини. Місяць назад була доведена його причетність до ряду крадіжок з магазинів, за що він був арештований, але з правом застави. Заставу вніс і далі продовжив займатися злочинною діяльністю. Від поліцейських став скриватися, а нагадував про себе лише новими кримінальними вчинками. Підозрений проникав в одну з квартир шляхом віджиму вікна, де викрав ноутбук. Даний ноутбук вилучений. Також проник в приміщення лікарні шляхом віджиму рулету, де вкрав грошові кошти. Та не лише злодійством промишляв зловмисник. Поліцейські підозрюють його у вчиненні пограбувань. Жертвою одного з таких злочинів став неповнолітній. У нього лиходій вирвав з рук мобільний телефон. За скоєні на даний момент його злочини відкриті кримінальні провадження за 185 частина 3, 186 частина 1, 185 частина 1 Кримінального кодексу України. Нині підозрюваного затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі оперативні заходи тривають.